Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. В Україні триває активна боротьба зі зрадниками та колаборантами. Більше того, приймаються жорсткі заходи щодо проросійських посадовців та агентів Кремля задля повного нівелювання російського впливу всередині країни. Президент України Володимир Зеленський запровадив санкції проти 198 громадян Російської Федерації, України і Білорусі. Обмежувальні заходи вводяться строком на 10 років. Про це йдеться в указі глави держави номер 23/2023 від 15 січня. Ним вводиться в дію рішення Ради національної безпеки і оборони України про застосування та внесення змін до персональних, спеціальних, економічних та інших обмежувальних заходів санкцій. РНБО схвалила ці санкції 15 січня після внесення пропозиції Службою безпеки України. До санкційного списку увійшло 198 громадян Російської Федерації, громадян України та громадян Білорусі. Серед них обмежувальні заходи стосовно відносно проросійської журналістки Діани Панченко, яка працювала на телеканалах підозрюваного в державній зраді кума президента РФ Володимира Путіна Віктора Медведчука. Крім Панченко, під санкції потрапили ще семеро громадян України, а саме блогер Військор Максим Фомін, посол ЛНР у Росії Родіон Мірошник, гість російських телеефірів Василь Вакаров, соціолог Євген Копатько, письменник та публіцист Володимир Сергієнко живе в Німеччині, звинувачений у держзраді Кирило Вишинський, виданий до Росії за обміном, воєнкор Денис Григорюк. Також санкції запроваджено проти радянського та російського режисера Андрія Кончаловського, російського співака Юрія Лози. У санкційний список потрапили російські журналісти, музичний критик Сергій Сосєдов, поранений на Донбасі військор Семен Пегов, перекладач голівудських фільмів Дмитро Пучков, відомий як Гоблін. Санкції введено щодо 4 громадян Білорусі, серед яких місцевий пропагандист Григорій Азаріонок. Ще в середині грудня Верховна Рада рекомендувала Раді нацбезпеки і оборони застосувати персональні санкції до низки спортсменів з Росії, Білорусі та інших держав, які неодноразово публічно підтримували збройну агресію РФ проти України. У переліку, який додається, міститься 56 осіб, серед них олімпійська чемпіонка Аліна Кабаєва, яку називають коханкою російського диктатора Володимира Путіна, боксер Микола Валуєв, який є депутатом Держдуми РФ і підтримував окупацію Криму, потрапив до спортивного пакету, і український футболіст Анатолій Тимощук, який з 2017 року є асистентом тренера петербурзького «Зеніту». Окрім цього, президент Володимир Зеленський 1 грудня повідомив, що РНБО доручила уряду внести на розгляд Верховної Ради законопроект щодо унеможливлення діяльності в Україні афілійованих центрами впливу в РФ релігійних організацій. Як заявив глава держави у тодішньому відеозверненні, має бути забезпечена, зокрема, духовна незалежність України. «Ми ніколи нікому не дозволимо будувати імперію всередині української душі», – сказав Зеленський. Президент України повідомив, що сьогодні відбулося засідання РНБО, на якому йшлося про численні факти зв'язків окремих релігійних кіл в Україні з державою-агресором. На жаль, навіть російський терор і повномасштабна війна не переконали декотрих діячів у тому, що варто подолати спокусу зла, зазначив Зеленський. При цьому він додав, що в Україні треба створити такі умови, коли будь-які залежні від держави-агресора діячі не матимуть жодної можливості маніпулювати українцями і послаблювати Україну зсередини. Він також повідомив, що Державній службі з етнополітики та свободи совісті доручено забезпечити проведення релігієзнавчої експертизи статуту про управління УПЦ на наявність церковно-канонічного зв'язку з московським патріархатом і за необхідності вжити передбачених законом заходів. Крім того, Зеленський наголосив, що має бути проведена перевірка наявності правових підстав та дотримання умов користування релігійними організаціями майном, яке перебуває на території Національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника. На цьому мене все. Підписуйтесь на канал Благорозумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.